Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 жовтня. Сьогодні у випуску. Вибір зроблено. Попередні імена переможців названо. Хід голосування. Підсумки правоохоронців і громадських спостерігачів. Бліц-опитування. Чи задоволені результатами виборів сумчани? Вибір зроблено. Позачергові парламентські вибори позаду. Підрахунок голосів триває. Втім, попередні імена переможців та партій вже названо. Центральна виборча комісія рахує голоси. На Сумщині по всіх округах найбільше «за» серед партій отримав «Блок Петра Порошенка». За ними йдуть «Народний фронт», «Радикальна партія Олега Ляшка», «Самопоміч» і «Батьківщина». Щодо мажоритарників, станом на 18 годину ситуація така. 157 округ – Олег Медуниця, 158 – Олександр Сугоняко, 159 – Андрій Деркач, 160 – Ігор Молоток, 161 – Микола Лаврик і 162 – Владислав Бухарєв. Дані попередні. Як пройшло голосування на Сумщині? Сьогодні це обговорювали громадські спостерігачі та правоохоронці. Подробиці знає Наталка Лисенко. Весь день 26 жовтня українці вирішували, яким буде оновлений парламент. Голосування позаду триває під рахунок голосів. Загалом вибори пройшли спокійно і навіть дещо пасивно. На Сумщині проголосувало майже 55% виборців. Загальний показник по Україні ще нижчий. Чому, коли важливий голос кожного, півкраїни промовчало, пояснюють сумські експерти. Політичні сили і кандидати не реагують на суспільний запит, який дещо змінився. Запит суспільство зараз продукує на стратегії, на програмні продукти від партії кандидатів. А партії кандидати, так як і раніше було, вони роблять чехарду таку облич, зміну просто прізвищ, а не підходів. Попри це, цьогорічні парламентські вибори називають вдалими, мовляв, обирати люди стали більш свідомо та обдумано. З кожними виборами у нас вибори стають більш професійними. Все ж таки, не дивлячись на те, що порушення бувають, мають місце, але їх стає значно менше. І якщо все ж таки є якісь порушення, в тому числі вони теж, так би мовити, підшліфовуючи, стають більш витонченими. За останню добу правоохоронці отримали 23 повідомлення про порушення, 12 з них – кримінальні. Щоправда, не кожне отримало своє підтвердження. Поромна кандидат в депутати Бойко, що невідомий на авто займається підкупом виборців. Конотоп – заява від директора ТРК про втручання в роботу комп'ютера. Суми на одній з дільниць незаконно проводить агітацію, суми по смс-кам. Рамний нетверезий чоловік намагався винести бюлетень. Найгарячіше виявилося в Охтирці, де один кандидат з позаранку вибив двері до дільниці, скаржився на виборчу комісію і навіть ініціював мітинг. Втім, експерти запевняють, навіть такі провокації не завадили людям вільно проголосувати. Попередніми результатами виборів на Сумщині не здивовані. За результатами, що ми маємо? Ми маємо можливість для політичних сил створити дієву коаліцію, якщо вони того захочуть самі, якщо вони стане розуму, що треба зараз згрупуватися і попрацювати на Україну, а не на себе. А якщо підуть певні торги, то я думаю, ну основа для того, щоб створити коаліцію, є. Основи для узурпації влади немає, і це головне. Експерти наголошують, що на голосуванні роль виборців не закінчується. За роботою обранців варто слідкувати кожного дня, аби на наступні вибори знати, хто чого вартий. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. Активісти громадської мережі «Опора» теж спостерігали за виборами в усіх округах Сумської області. Які порушення зафіксували, розповіли журналістам. Попри заборону агітації за день до виборів, реклама деяких кандидатів та партій була розклеєна і у день виборів навіть біля самих дільниць. Були випадки розповсюдження вже в день виборів чорного піару, агітування, деякі процедурні порушення на дільницях. Також під час уже довезення протоколів із дільничних комісій. А стосувалися спроби переписувати протоколи в окружних комісіях. Цікава ситуація виникла у 161-му виборчому окрузі з центром у Ромнах. Велика кількість людей там забажала голосувати вдома. Дуже підозріло було багато
10% заяв для голосування на одному по округу найбільшому 161-му. Це при тому, що округ 160-й, тут 3 рази менше таких було. Ця цифра вона дуже розрушує. Можна це пояснити з одного боку наявністю тут величезної кількості сільських дільниць, маленьких дільниць, а там дільниці переважно Конотопі Шостка великі. Але це просто як припущення. Я допускаю, що можливо це було якимось чином з кимось змодельовано. Ольга Коренєва спостерігала за виборчим процесом у Сумах. Зафіксувала, що великий відсоток протоколів відправлялося на уточнення через системну помилку зі списками. Оскільки багато у нас переселенців, тобто вони не можуть голосувати за мажоритарників і отримують лише бюлетень за партії. Відповідно, виходить так, що бюлетнів за списки набагато більше, ніж за мажоритарників. Проте це ніяк не фіксувалося, оскільки розписувались вони одразу за 2 виходить. Численні дрібні порушення, говорять спостерігачі, сталися через необізнаність у законодавстві самих членів виборчих дільниць. Зафіксували, що на одній виборчій дільниці голосували по закордонним паспортам. Так, дійсно це було. Проблема в тому, що коли люди читають закон про вибори до Верховної Ради України, щось вони читають тільки статтю 2, і в цій статті читають, що так і так, можна голосувати по 7 документах, там, за гранд-паспорт, тимчасова посвідка, по військовий квиток, взагалі звичайний паспорт. Але ніхто не дочитується, що по закордонному паспорту можна голосувати лише на закордонному окрузі. Загалом, вважають активісти опори, вибори на Сумщині відбулися без серйозних фальсифікацій. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Крапка в дострокових виборах поставлена. Кінцеві результати стануть відомі за кілька днів, та попередні дають уявлення про склад майбутнього парламенту. Чи справдилися надії сумчани і наскільки чесними були вибори 2014, з'ясовувала знімальна група АТВ. Результати, звісно, і непогані. При війні вони такі повинні бути, а іначе йде війна. Ви представте, що таке. Люди від страху не йдуть навіть на вибори. Хороше, я вважаю. Я думаю, повинно бути нормальне положення, тому що вже надоїло, люди вже затуркані, ви розумієте? Молодь взагалі не ходила голосувати. Що поміняється після виборів? Ну, це вже неізвісно. Поживемо, посмотримо. Я думаю, що в лучшу сторону. Я так думаю. Я не вірю в це голосування. Тому що кампанія практично та ж сама. І що вони можуть поміняти? Там кожен пішов на третій срок. 2 сроки для них мало. Вони на третьому, що-то у них в душі перевернеться, або вони щось поміняють. Ні. Вони, може, щось знайдуть. Мы серенькие, не найдем ничего, мы больше потеряем. Может быть, через год что-то будет лучше. Вот. С какой стороны? С экономической стороны. Молодежь как бы сейчас уже не верит в то, что будет, может быть, лучше. Стремится выехать за границу. Вот. И как бы нашим властям нужно задуматься о том, что повышать уровень жизни. Результаты мне не очень нравятся. Я, допустим, ожидала 2% только оппозиционной партии, да, потому что мне почему-то казалось, что все, что произошло в стране, должно было перевернуть сознание людей. И тех, кому, ну, не знаю, я разочарована. Мне кажется, что что-то в этом не так. Ничего особо, наверное, не поменяется в нашей жизни, потому что те же самые, что были при власти депутаты, те же самые зашли, только, возможно, насколько можно доверить самопомощь, що молодая партія, що набрала, ну, як третє місце йде. Більше йшло на рекламу в той час, коли в нас в Україні таке робиться, це страшно. Просто гроші витрачають більше на рекламу. Ну от, мені кажется, це саме найбільше буває. Ну, да, в принципі, да. Що бігбордів, як завжди, все як завжди, всі гроші не скупляться, а після, як завжди, наверное, забудуть о нас. Все, в основному, всі люди такі, які іменно будуть боротися за нашу страну. Я доволен, що вообще так все вийшло, що нет таких януковських прихвостей всяких. Політики не сьогодні одні, завтра другі, да? А там, де я живу, це моя родина, моя от эта страна. Тут моя сім'я, моя любов, жизнь моя здесь, це моя родина. Вибори виборами, а тепло за розкладом. Житловий фонд обласного центру опалюється, переконують енергетики та комунальники. За їх словами, наразі триває усунення окремих недоліків та аварійних ситуацій.
Головне питання апаратної наради – початок опалювального сезону. Міський голова говорить, надходить багато скарг від сумчан. Комунальники заспокоюють, проблеми усунуть найближчим часом. По сумі житлу 842 будинки, 837 теплоє і 5 – це будинків, де виникли порив, але зранку роботи вже проводяться. По Комунергу 156 будинків, 155 включено, один був підключений, бо було на суботу навіть підключено 100%. Виник порив на Котляревську 2.2. 192 будинка у нас є, це кооперативні, відомчі будинки і ОСБТ. Всі вони підключені, один будинок у нас на сьогодні. Це Курська 107, підключення зранку. Не виникає питань щодо опалення у закладах соціальної сфери. Втім, заступник міського голови вимагає від галузевих керівників контролювати температурний режим. Освіта, охорона здоров'я і культура – там, де навчаються діти. І сьогоднішнього дня вже, і в далішому, майте на увазі температурний режим. Тобто охорона здоров'я особливо. Доповідайте по кожній лікарні, по кожному корпусу, філії. Включимо ми знаємо, але зараз основне температурний режим. Стільки там, якщо треба, то ми будемо тоді відповідно реагувати. Міський голова поцікавився, чи надає держава статус учасника бойових дій сумським військовослужбовцям, що перебувають у зоні АТО. Є порядок встановлення статусу учасника бойових дій з числа тих, які перебувають в зоні АТО. Але на сьогоднішній день жодна особа не прийшла з таким статусом. До нас статус встановлюється комісіями, які при військових комісаріатах та Міністерстві оборони. Скажу, нашим 15-й батальйон 27-й полк, артполк, у них немає статусу учасників? А? Олександр Лисенко зазначив, що збирається написати звернення до Міністерства оборони з проханням прискорити цей процес. Торкнулися і виборів, міста ще досі в агітплакатах. Я думаю, що у нас ще місяць ми будемо бачити деяких кандидатів в депутати на стовпах, в під'їздах. Ну, а одного з кандидатів ми будемо бачити не один місяць. Там, де фарбою намальована на дверях, вчора у батьків своїх побачив на стіні прямо, стіна з білого кирпичу і написано «Бабенко, Суми, ЮЄ». Мер дав доручення комунальним службам повністю очистити місто від політичної реклами. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтесь на АТВ.